кажуть, мене поглинув образ. Це ваші погляди змінились. Все у тій же оболонці. Я просто роблю музику, лише мистецтво, і це просто. Просто зрозуміти мене. That's not easy. Бо я зовсім на вас не схожий. Зараз потрібно обирати. Лише два варіанти. Не хочу бути зрадником. Що мені робити далі? Спробую показати, що таке реальність. Що таке реальність. Велика справа бути справжнім. Це велика справа.